Цілодобово на варті порядку. Охороняють від вандалів комунальну власність, борються з нелегальною торгівлею. Співробітники муніципальної варти співпрацюють з поліцією, з податковою, а також з усіма департаментами та структурами міськради. Зараз тут 180 інспекторів. Щодня вони патрулюють міські парки, набережну, центр Дніпра та охороняють стратегічні об'єкти і споруди. Про робочі будні працівників муніципальної варти розкаже наша Юлія Демченко, яка побувала з ними на патрулюванні. Самісінького ранку інспектори муніципальної варти отримують завдання на день. Одні патрулюють пішки, інші – на авто. В кожного свій маршрут. Маршрут номер 4, маршрут номер 5, маршрут номер 6. Перед виїздом інспекторів обов'язково оглядає лікар. Він запевняє, випадків, щоб хтось отримав недопуск до роботи, не було. Міряємо тиск, міряємо, вважаємо пульс. Записуємося в журнал. Сергій Коцер разом із напарником сьогодні приїхали патрулювати сквер Прибережний. У муніципальній варті чоловік служить вже 3 роки. За цей час, каже, і вандалізм доводилося попереджати, і заявляти про вже скоєні правопорушення. На місце зазвичай викликають поліцію. Якщо ми фіксуємо факти вандалізму, ми можемо затримати до приїзду поліції. А що Сергію, повідомляють диспетчери, на дитячому майданчику чоловіки розпивають алкогольні напої. Він з напарником вирушає на місце. Вмовляти порушників залишити територію не довелося. Ці йдуть геть одразу після зауваження. Цей дитячий майданчик та інші площі, вулиці та перехрестя Дніпра гарно видно на моніторах у ситуаційному центрі. По всьому місту встановлена майже 1000 відеокамер. Електронні очі транслюють відео онлайн. Переглядають його співробітники центру і оперативно передають інформацію інспекторам муніципальної варти. Оце є наші локації, на яких ми бачимо. Бачите, вони всі підписані. Були випадки, коли людині ставало погано і чомусь ніхто не підходив туди. Підходили наші піші патрулі, бачили, якщо людині погано, їм була надана перша домедична допомога і викликана швидка допомога. Утім, кажуть, не лише вандалізм та дрібні правопорушення, попереджають інспектори муніципальної варти. Вирушаємо з ними до одного з ринків Дніпра. Там знайшли алкогольну продукцію без акцизу. В одного з підприємців не було й дозволу на продаж оковитої. Тож до цих торгових об'єктів завітали вже з представниками податкової та поліції. Виходить, весь товар, який не має відповідної ліцензії, саме ліцензія на тютюновий вироби та алкогольні напої. Були скарги на даний торговельний заклад. Нашим співробітникам здійснено закупка товару алкогольного, алкогольних виробів. Купивши даний товар, ми пересвідчилися, що на ньому відсутні марки акцизного податку. Буде направлено вилучений товар на експертизу. Після експертизи вже будуть вирішуватися питання щодо направлення зазначених матеріалів до суду. Кожне п'яте правопорушення, яке вони фіксують, кажуть представники муніципальної варти, стосується правил продажу алкоголю та тютюнових виробів. Торік разом з представниками поліції вони вилучили майже 2000 літрів міцних алкогольних напоїв та понад 2500 літрів вина. Склали більше ніж 500 протоколів за порушення правил благоустрою та понад 100 за порушення правил карантину. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».